Це відео національної поліції. Тіло чоловіка знайшли на верхній набережній, неподалік пам'ятника Фалєєву. Зранку там працювали експерти та кінологи. Особу загиблого поліція вже встановила. Сьогодні близько 7 ранку на вулиці Набережній у центральному районі Миколаєва було знайдено труп чоловіка. Виїздом на місце події експерт встановив, що у чоловіка численні ножові поранення спини та травма голови. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу, яка встановить цю причину смерті. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.